На місцевому пантеоні героїв у селі Білобожниця зібралися школярі, педагоги, рідні загиблих у російсько-українській війні, щоб вшанувати молитвою пам'ять захисників. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В народі говорять, що людина живе до тих пір, допоки про нього пам'ятають. А про таких людей, як Олег, Володимир, Андрій, Руслан і всіх тих, які поклали своє життя за нашу Україну, ми повинні пам'ятати. Бо це є наші вчителі, це є наші наставники. Вони нам показали не на слові, не язиком, але показали своїм ділом, як треба любити свою батьківщину Україну. Як треба її захищати, і вони віддали своє найдорожче, віддали своє життя. До тих, хто прийшов пом'янути героїв, звернулася дружина полеглого захисника Олега Барни. Ми сьогодні не випадково зібралися і не випадково об'єдналися в спільній молитві. Наша молитва, наше прагнення бути сильними дадуть нам перемогу, дадуть нам віру, що жертва наших воїнів не марна. Нам, братям українцям, усміхнеться доля. Щоб вшанувати пам'ять про батька та його побратимів, приїхали зі Львова сини Олега Барни. Кажуть, він був суворим, але справедливим. Тато любив часто до нас дзвонити з братом, віддавати всякі вказівки, накази. Прям деколи бувало, що по три рази там за годину дзвонить. Ось, і знаєте, деколи злився я на оце, що ці от вказівки, ми вже великі. От як так може бути? Просто не дає спокою. Але знаєте, от сумно, що от нема. Скучаю я за цими вказівками. Просто така трошки як порожнеча, я би так сказав. Наша сім'я як оркестр, а тато був диригентом. Ось, і типу, досить важко було звикати до того, та що вже рік як мовчить. Оце, напевно, найважче було. Але повинні якось справлятися, повинні самі ставати диригентами. Щось робити. Просто тато з висоти свого досвіду мав своє певне бачення, старався нам його передати. Ми, як можна сказати, губки то впитували. Ось і зараз стараємося, можна сказати, йти по його стопам і жити так, як вчив тато. Після поминальної молитви у місцевій школі, де учителював Олег Барна та навчалися його загиблі побратими, відбувся відкритий чемпіонат з волейболу на Кубок пам'яті героїв. У ньому взяли участь школярі із Двиняча, Скородинець, Білого та Білобожниці. Василь Слюсарчин – учасник команди Білобожницької школи. Я пишаюсь тим, що маю можливість взяти участь у змаганнях з волейболу, які присвячені нашим героям, які, на жаль, загинули за незалежність, за вільну нашу державу. Яким запам'ятала Олега Барну, розповіла учасниця чемпіонату пам'яті героїв Софія Обрусняк. Я пам'ятаю, як він на перший дзвоник до нас приходив і завжди казав: «Слава Україні, ми всі героїв, слава!» Це взагалі було дуже класно. Розказував багато історій, дуже багато історій про те, як він був на Майдані в 2014 році. Та і взагалі його активізм в Верховній Раді України. Дуже багато цього цікавого. Шкода, що так сталося, його дуже не вистачає в школі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.